8.30 ранку. Знов до вашої уваги новини міста та області у черговому випуску телевізійних новин Миколаївщини. В студії для вас працює Валентина Гурова. Мої вітання. Представники 2-го Миколаївського центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги прозвітували про роботу в першому кварталі 2018 року. У порівнянні з 2017 роком кількість звернень громадян до 2-го центру безоплатної вторинної правової допомоги значно зросла. Про це під час прес-конференції розповів директор установи Олег Антонець. За його словами, поступово в центрах запроваджують стандарти якості надання юридичної підтримки. Ми розвивалися так і разом з нашими партнерами відкривали точки доступу до безоплатної правової допомоги. За ці роки система стала потужною, стала впізнаваємою. За ці роки ми зберегли свої цінності, ми зберегли незалежність. Значно зросла кількість громадян, які звертаються до безоплатної правової допомоги. Аби ефективно працювати з усіма зверненнями, фахівці центру регулярно підвищують рівень кваліфікації. Якість безоплатної правової допомоги ми покращуємо за рахунок внутрішнього навчання працівників, фахівців системи та адвокатів, які співпрацюють з нашим центром. Ну, не лише з нашим центром, а взагалі з системою. У першому кварталі 2018 року до 2-го Миколаївського центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги звернулось понад 2,5 тисячі громадян. Слід зазначити, що центри не тільки надають консультації і роз'яснення, але й представляють клієнтів в судах. З 2500 громадян, 300 громадян звернулися виключно тих, які вже потребували звернення до суду. На сьогоднішній день 270 з них вже підтвердили свою категорію, і їм призначено адвоката або штатного юриста центру, які представляють їхні інтереси в суді. Коло питань, з якими громадяни можуть звертатись по правову допомогу, постійно розширюється. Так само збільшується і кількість категорій населення, які можуть її отримати. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Персональна виставка аматора Михайла Карабутова відкрилась у краєзнавчому музеї. Майстер став учасником 4-го виставкового циклу «Нові імена Миколаївщини 2018-2019». Мені всі мої роботи подобаються, і я вклав у них душу. Тобто тут немає робіт, котрі мені б не подобались. Це перша персональна виставка Михайла Карабутова. Тут представлено близько 170 робіт традиційних і сучасних напрямків декоративно-житкового мистецтва, різанки і дряпанки та декоративні панос природних матеріалів великодньої тематики. Сам майстер запевняє, найскладнішим є не різьблення по яєчній шкарлупі, а саме підготовка матеріалу до роботи. Деякі роботи можна зробити і за 2 години, це недовго. Проте сам процес підготовки займає багато часу. Потрібно видути жовток та білок, замочити в спеціальному розчині, в білизні, аби прибрати внутрішню плівку. Потім висушити яйце. Воно десь 3-4 дні, а може і тиждень, дивлячись від вологості квартири або ж майстерні. Тільки потім можна працювати із шкаралупою. А потім тільки працювати вже зі шкаралупою. Роботи, представлені на виставці, збирались майстром 5 років. Подивитись на них завітало понад 100 містян, які впевнені, що експозиція оригінальна та неповторна. З цим згодна і Катерина Гойда. Дівчина випадково потрапила на відкриття. Проте ані трохи не шкодує, адже роботи Михайла Карабутова її приголомшили. Це дуже складно, це не просто яйце, це шкаралупа, котру дуже легко розбити, і вона постійно тріскається. Це дійсно дуже складно, але дуже красиво. Круто, що є люди, які вигадують щось нове і круте. Серед відвідувачів і Марія Стахорська. Дівчина дізналась про виставку через соціальні мережі. Розповідає, вражена роботами майстра. Вперше я це бачу, дуже сподобалось, незвичайно, такі насичені, об'ємні. Вперше бачу і тому вирішила прийти. Мені подобаються маленькі деталі, такі точні, які складають такий великий орнамент, незвичайний. Тобто один малюнок великий, але з маленьких деталей. Це дуже така кропітка робота і заслуговує на те, щоб приходили дивилися. Виставка триватиме до 17 квітня в краєзнавчому музеї. Сам Михайло Карабутов впевнений, наступні роботи приголомшать миколаївців ще більше, адже вони будуть зроблені за допомогою хлору. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.
На цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обіді о 13:30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде більше.